будемо спілкуватися із мамою і донькою, які заснували майстерню одягу Софіко, бренд Софіко. Олеся і Софія Конопацькі у нас в студії. Слава Україні, дівчата! Героям слава! Софіко, це так розуміємо, від Софії, так? Так. Хто так. був автором ідеї? Ну, Софіка, напевно, пошту вдала, тому що малювати по речах почала вона, але минулого року ми на 8 березня вирішили собі купити фарби. І я згадала, що я вмію малювати. Малювати по речах, я вам скажу, вміють 90% дітей. І їх псувати вміє також більше, ніж 90%. Але тут зовсім інший варіант. Так, ми зачуємося, крім того, що... Ми маємо, власне, зараз можливість показати, що ви робите. Це тканина, на яку нанесена фарба. Як виглядає процес? Ну, наприклад, от я розкрою, малюю, воно сохне. Пропрасовую і тоді шию. Угу. А звідки ви берете тканину? Це в інтернеті закупляю. Так, як всі тепер роблять в інтернеті. Станіслав на цьому місці традиційно запитує, а проблеми із постачанням тканин з періоду активної дії Російської Федерації не з'явилися? Поки що не дуже відчуваю. Софійка, твоя роль у цьому процесі яка? Ну, я малюю. Покажи. От. На тканині? Вже на самій тканині малюєш? Ну, на викроєній тканині, так. А потім мама з цього шиє футболки. Mm-hmm. Ви лише футболки робите, чи ще є якась інша продукція? Худі. Моя худі, до речі, в Японії. Полетіла в Японію і Айрис звати. Тобі пасує, до речі. Айрис звати дівчина, вона дуже задоволена, вона його практично не знімає. Думаю, що треба буде поновити. Mm-hmm. А ще у якісь країни? Можна зустріти в Португалії, в Америці, в Німеччині і в Росії. І в Росії? В Росії, ми сподіваємося, з тризубом України полетіла футболка. Але ще до війни. Ще до війни. З війною у вас щось змінилося в виробництві? Допомагаєте чимось збройним силам? Ми відшили Софійкою шапки, балаклави. Час від часу даруємо такі знайомим, там, ну, такі от футболки патріотичні. Угу. А скільки можна футболок за день зробити? Ну так як то ручний розпис, ну 3-4. Угу. За день. Якщо такі, ну, якщо такі от шаблони якогось такого, ну, однотипного, а якщо там з більш таким розтусом, то для дівчинки Катрусі, яка замовила сову з Гаррі Поттера. Але я в той конверт поклала лист про перемогу. Класно. А індивідуальні замовлення, вони виконують. Це все індивідуальне замовлення виходить. Такий ексклюзивний продукт локальний. Дуже люблять песиків. Дуже люблять замовляти власники песиків своїх улюбленців на футболках. Я дуже їх люблю малювати. Патрона питає наш режисер. Є. Ну не патрон, є Хуго. Його звати Бос, а я придумала Хуго Бос. Так, а якщо ми вам дамо фотографію людини, ви її зможете якось намалювати? Я колись робила такі. Тобто можна вас замовити? Так. Знаєте такого міністра Федорова? Можете його намалювати? Я серйозно. 1 липня день народження Ірини Капітан. Картину купує. Я знаю. Я знаю, що 1 липня. З Федором можна буде? Ага, та я думаю, що Сузан. А хто? Почекайте, ну це ж ви закінчували якийсь технікум легкої промисловості, Хмельницький університет моделювання, конструювання одягу. Ну але там ж не вчили писати картини, розмальовувати. Ну, у мене то хобі, у нас в родині всі малюють, у мене і брат малював, але він після Майдану зараз лежачий. Угу. І скажімо так, що мене то малювання так частково витягувало з депресії, чому я почала малювати, тому що ну, дуже за брата хвилювалася, і воно, я сідаю малювати і зразу забуваю за все. І... Софійка, ти також малюєш, ходиш на якісь додаткові заняття? Так. Але не Ярославівна, то розкажи зараз. Ну, я в дитинстві ходила з 4 років до Галини Ярославівни, а потім десь 8 чи 9 я пішла в художню школу. Ірина Ростянка, Галина Ярославівна, це хто? Ну, це ця вчитель, яка була перед цим, я так розумію. Так. Скільки коштує приблизно? Який діапазон футболок? Ну, от, скажімо, з тризубом. Ну, приблизно. 600, 700, 500. А за Федорова скільки? А ми з вами домовимося. Ще домовилися. Я серйозно, що ти смієшся? У мене таке практичне запитання. Це ж фарба наноситься на тканину, якщо її попрати, вона не стирається? Ні. А як так?
Ну, то текстильна фарба спеціальна, я ще проходжу потім гарячою праскою. Воно каже, хлопчик, я зустріла недавно клієнтку, яка замовниця, яка замовила для свого сина його улюбленого пса Кане-Карсо, якщо не помиляється, правильна природа. І вона каже, що він її не знімає в себе. Він так спить, він гуляє, потім порить, потім знов. І мені так приємно стало. Так можна ж замовляти теж одяг для домашніх улюбленців. Собаки, я бачила, ходять в таких. З портретом їхніх власників. О, прекрасно. У мене є перший клієнт. Знов забула, як кіт називається. Стьопа. Сірко. Сірко буде ходити по хаті в такому халатику з намальованим портретом Станіслава Безушка. Чому? Хороша ідея. Ще повертаючись до бізнесу, ви не задумувалися про те, щоб співпрацювати з великими торговими марками або ексклюзивними бутіками, куди можна свою продукцію віддавати? У нас є у Львові багато хто з виробників таких от хендмейд виробів, які співпрацюють і отримують за це більші прибутки. Ну, я ще щось не знаю, не задумувалася про то, але... Може, можливо, колись там. Зараз, кажу, коли я бачу, по-перше, я дуже люблю дітям шити, а коли я поєднала малюнок і пошиття дітям, і коли я бачу ці задоволені очі дітей, такі щасливі, то я забуваю за ті великі корпорації. Поки що це на етапі такого маленького локального бізнесу, до якого має стосунок і Софія, дитина. Та. Тому саме в нашій студії сьогодні ми розповідаємо про цей бізнес. Можна знайти вас у Фейсбуку, правильно ми розуміємо, є окрема сторінка. Називається майстерня одягу Софіко. Заходьте. Ну, ми вже два клієнти намітили. Це ти Федорову хочеш ту футболку подарувати? З Іриною Капітаном. От я так і зроблю. Варіант. А і Сірко з портретом Станіслава Безушка. Так що у Лесі маєте перших два ексклюзивних замовлення. Станіслава плачує. Дякуємо вам за розмову. Олеся і Софія Конопецькі, засновниці майстерні одягу Софіко. Хай вам щастить, розвивається. Ми будемо за вами стежити. Слава Україні! Героям слава! Вдячні вам за запрошення.